У четверо більше безпілотників, у шестеро ракет, та ще й каби та касетні бомби, яких раніше взагалі тут не бачили. Масовані обстріли Сумщини ворог веде останні два тижні. Деякі села прикордоння фактично перестали існувати, там суцільна руїна. Ворог нещадно гатить по житлових будинках та інфраструктурі всіх райцентрів. Сумщина стала однією з важливих цілей ворога разом з Харковом та Одесою. Чого чекати жителям північного сходу, дізнавалася Юлія Зайцева. Анатолій Михайлович намагається не залишати дружину саму. Жінка після хвороби не ходить. Я не брошую, в раїну гривуть, одіваю, вбираю, все з мене. Якщо мене не було, не жити, одразу мене. Вони разом 54 роки, жили у власному будинку, тримали господарство. Навіть думки не мали, щоб виїжджати. Хата тріщала, як палки ламали. Вся кирпична є. Як там можна спати? Зараз подружжя прихистили в будинку ветеранів у сусідній громаді. Вони мріють лише про повернення додому, але вже нема куди. Хата вже розбита, там все на світі в нас побите, нема нічого. І скотина, і птича, і все пропало. Ховалося, як і летить прямо, той вертольот над нами. Жух, по тому, по потолку летить усе вниз на світі, на нас. Розкручується другий раз вертольот, опять по тому самому місці. Їхати додому треба, а дома нема нічого. Великописарівську громаду росіяни потужно обстрілювали від початку Великої війни. Але нині влаштували там справжнє пекло. У райцентрі більше немає жодної адмінбудівлі. На невелику громаду щодня летить нечувана кількість боєприпасів. Ворог застосовує не лише міномети та артилерію, а й почав бомбити села прикордоння кабами. Одним із перших поранених стали найменші з багатодітної родини. Почала посуду мити, вона як бахне, діти почали. Мама, що це таке? Полетіло, давай вибігати на вулицю. Ми бігли на вулицю, були. Вона взагалі боса, саме менше вибігла. А потім визвав старший син, у нас там блокпост рядом, і визвав скору допомогу. Оказується, треба було дитині, тут шить у нього є там травма, і менші, і ще там дівчатки, тут на руці. Цілі вулиці перетворилися на руїни. Розпочалася екстрена евакуація. Виїжджали і власним транспортом, і автобусами. Три хати підряд розбило зразу. І ось позавчора теж розбили, мабуть, одну хату і одного вбили. Поняли? Ото таке. У нас писарів взагалі страшно. Ми не знаємо, де нам діться. Б'ють, де попало. А то стало в городі дійсно. Із городів б'ють і ви. Тих, кому нема де оселитися, розміщають в центрах компактного проживання. Не хотілося бути бомжом. У мене в 22-му році були вибиті вікна. Ну, я їх вставила за свої гроші. Ну, компенсацію ще не давали. А зараз, от 17-го числа зранку, упала бомба, ну, метрів за 30 від нашого дому. Схватила що-небудь. Зараз кинеся, і того немає, цього нема. Навіть фотографії не взяла. І вже мать туди не вертатися. Пані Алла керує притулком для переселенців. Зараз шукає тих, хто допоможе виїхати жителям сіл. Чоловік на даний момент не може вибратися із Попівки, те як село, з якого взагалі немає евакуації. Ну, будемо намагатися допомогти. Утім, багато людей вирішують не їхати з рідного дому, попри небезпеку. І господарство, на кого ми просимо? Кури, і собачка, і сусіди довірили нам, хто і курити теж. Тим часом в області пришвидшують темпи будівництва оборонних рубежів. Фортифікаційні споруди будують під наглядом військових інженерів. Це кілометри зубів драконів, мінних полів, бетонних укріплень, бліндажів та траншей. В області найдовша протяжність кордону – понад 500 кілометрів. Роботи по спорудженню фортифікацій ведуться на всіх напрямках, облаштовується кілька ліній захисту. У військовій адміністрації зазначають, на ці роботи виділені безпрецедентні кошти, створюється найпотужніша за часи незалежності фортифікація. З роботами на Сумщині допомагають будівельники зі Львова та Тернополя, а з матеріалами – з усієї країни. На сьогоднішній день це тисячі працівників, це сотні інженерної зразків інженерної техніки. Тобто працюють вдень і вночі, і в суботу, і неділю. А терміни?
Терміни найкоротші – це декілька тижнів. У Сумській обласній військовій адміністрації запевняють, кількість наземних угрупувань ворога наразі не змінилась. І наші військові готові їх зустріти. Тож для населення головною загрозою нині є повітряна. Це ракети, це шахеди і це керовані авіаційні бомби. Це кабами складніше це знищити, залякати людей, населення і знищити школи, садочки, об'єкти критичної інфраструктури. Це крім того, що це руйнація, але й психологічно впливають на ворог. Він це ж комплексно робить. Вогневий вплив, кібернетичні атаки і ІПСО, щоб створити тут умову панічного настрою. До сухопутного наступу на Сумщину росіяни не готові. Цю думку поділяє і військовий експерт Петро Черник. Він вважає, загострення ситуації в регіоні – це терористична безсила лють ворога. На вдалі українські атаки, зокрема й на російські НПЗ, активізацію російських добровольчих корпусів, які діють на суміжній з Сумщиною території. Але аналітик не радить чекати, коли противник видихнеться. Таким самим успіхом завтра візьметься за Чернігів. Запросто. А чому ні? І з таким самим успіхом візьметься ще за якусь частину Харківщини, а не тільки за самий Харків. А чому ні? Він з таким самим успіхом не випускає із сталевих зубів Одесу. Не випускає. Та там уже висипалася така кількість бомб і ракети, яку важко обчислити, не кажучи про самий Харків. Не за всю Україну взялися. Вся українська нація є в зоні загроженості. Вся без винятку. Петро Черник певен, поліпшити ситуацію в регіоні допомогло б збільшення систем ППО. Та це залежить від союзників. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».